1988 рік пам'ятний для пана Юрія. Саме тоді військо, в якому він служив, перебувало в Афганістані в Кандагарі. Минуло 10 років, однак час, який чоловік провів там, забути не може й досі. Залишилось в пам'яті все. На сьогоднішній день пройшло вже, можна сказати, 30 років, як вивід з Кандагара. Ну, я можу назвати кожну фамілію, хто де загинув, хто де підірвався, хто де другий, ну, як сказати, були і згорівші, і погибші. Все запам'яталося на все життя. З голови це викинути неможливо. І таких, що віддали життя, молоді роки та здоров'я за мир в Афганістані, на Закарпатті тисячі. Тільки Ужгородська районна організація афганців налічує більше 60 учасників. Щороку бійці організації збираються з нагоди річниці виводу військ, аби пригадати ті часи, віддати шану тим, хто не повернувся. Наші афганці уходять, так що ми старіємо. Вже наймолодшому афганцю це 50 років. Зато хочемо збиратися частіше, щоб відмічати ці святкування хоча б один раз в рік. На початку урочистостей заступник голови обласної організації виконав приємну місію, передав учасникам Ужгородської районної організації афганців подяку від керівництва держави. Такі зустрічі дуже потрібні, тому що ми тут маємо змогу пригадати, як було колись, поговорити, пригадати, як ми воювали. А зараз просто вшанувати тих, кого з нами немає. Хто загинув? У неофіційній обстановці бійці відзначили 29-ту річницю з дня виводу військ з Афганістану. Варто додати, велика частина учасників бойових дій в Афганістані нині захищає мир держави на східному кордоні. 2 сотні осіб з'їхала, віддали життя за мир в Україні. Однак герої не вмирають.